Активісти та депутати штурмують гостинний двір. Вранці пам'ятку захопили невідомі та витіснили звідти 6 захисників двору, що чергували усередині. А по обіді активісти повернулися. Щоправда, вже не одні. Зайти до гостинного двору неможливо. Двері та вікна замкнені, ворота заблоковані мішками. За кілька хвилин захисники пам'ятки проникають усередину. За мить на місце прибуває Беркут. Активісти встигають розблокувати вхід до гостинного двору. Спроба провести переговори з забудовниками успіхом не увінчалася. Ми побачили тільки з їхніми охоронцями. Ми хотіли підійти до представників, власне кажучи, фірми забудовника, яка займається тут незаконними діями, так? Але, на превеликий жаль, замість того, щоб провести переговори з народними депутатами, вони заблокувалися за своїми цими приватними охоронцями, десь 20 людей в чорному за гратами, і почали прискати газом в людей, відмовлялися відкривати ці двері для народних депутатів. Далі все за звичним сценарієм. Бійки та сльозогінний газ, сутички з силовиками повторюються кілька разів. Учасників акції, серед яких і депутати, затримують та пакують в автозаки. Тим часом решта активістів та депутатів блокують дорогу та лягають під колеса автозаків. Їх силоміць відтягують з дороги. Деяким учасникам акції потрібна медична допомога. Сьогодні міліція реально перейшла межу. Вона відверто кришує бандитів. Бандитів з Укрреставрації, які знищують пам'ятку архітектури гостинний двір. Всі люди, які стояли на захисті гостинного двору, сьогодні побиті міліцією, забрані в райвідділи. Немає значення для них, депутат чи не депутат. Вони б'ють всіх. Народного депутата Міщенка взагалі затримали, просто затримали. За словами активістів, затримано близько півсотні учасників акції. Нині захисники гостинного двору оголосили безстрокову акцію на підтримку своїх колег біля Подільського відділення міліції. Євгенія Подобна, Сергій Клименко та Євген Кияшко, 5 канал.